Привіт-привіт! Дуже рада вас бачити. Ви потрапили на заняття з пані Анною. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Як ви всі знаєте, у нас тематика цього тижня – космос. І пані Анна приготувала для вас дуже цікаву поробку, яка називається «Квітковий космос». Правда ж цікава тема? Давайте я не буду вас інтригувати і передаю слово пані Анні. Вітаю вас! Так, доброго дня. Так, дійсно, космос, так, тема космос. Але всі ж знають, що цієї середи яке свято, хто знає? Хто скаже, яке свято сьогодні цієї середи? Вірочка, тримай ручку, Віра. будь ласка. 8 березня. Звичайно, 8 березня. Тому я пропоную трошечки пофантазувати, так? І так як тема космос, давайте пофантазуємо і собі уявимо, що планети, так і галактики теж поздоровляють всіх жінок і дівчат і мам, так? І вони складуться квітки, у квітки, у букетики, так? Тобто пофантазуємо, і наш сьогоднішній космос буде незвичайний, він буде квітковий. Так? Я сьогодні, дивіться, зробила для вас ось так, щоб ви бачили, тому що будемо малювати. Готові? Пофантазуємо. Добре, нам знадобляться, ну, звичайно, альбом, так, або аркуш білого паперу, фарби. Краще, якщо це будуть гуашеві фарби. Якщо у когось гуашевих фарб немає, а є акварельні, трошечки змінимо схемку роботи, але в принципі не дуже. І так, підніміть, будь ласка, руку, у кого немає гуашевих фарб. Є такі дітки? Так, Лізочка, так, у Лізи немає. Дивлюся ще в переліку, поки ручок не бачу, напевно, вже є в усіх діток. Так, добре. А ще є в Ростиславчику, так. Так, дивіться, чому саме гуашеві? Тому що гуашеві фарби можна одним кольором перекривати інший, так? Акварельні фарби так не можна, тому що вони водяні, так? І кольори прозорі. Тому у кого, так, це Ліза і Ярославчик, фарби акварельні, ви потім те, що ми будемо накладати другим слоєм, ви можете намалювати окремо на папері, вирізати і приклеїти. Тобто у вас вийде така класна техніка теж, яка називається колаж, коли можна і малювати, і аплікацію робити. Так? До речі, хто захоче зробити колажем, будь ласка. Ми фантазуємо, у нас вмілі пальчики, так? Тому заборон на наших заняттях немає. Хочемо малюємо, хочемо робимо аплікації, головне, щоб наші пальчики працювали. Так? Тому фантазуємо. Добре. Спочатку я покажу вам. Ніночки, є питання, якщо можна. Давай, Якщо Ніночка. дозволите. Будь ласка, Ніна. Я тільки підключилася. А що ми рисувати будемо? У нас сьогодні тема космос. От давайте я вам покажу. Є така красива-красива фотографія, бачите? Космос. В космосі є і планети різного розміру. У нас є планети-гіганти, так? У нас є планети маленькі, так, мініатюрні. В космосі є зірки. І, до речі, Сонце – це найбільша зірка, це не планета. Планети, вони тверді, а зірки, вони газоподібні. Тому Сонце, і випромінюють тепло, тому Сонце – це зірка. Далі, дивіться, у нас крім планет і зірок, є ще, подивіться, космічні інші тіла. Це і камені, і комети, ось бачите? Так? І зверніть увагу,
У нас зірочки можуть мати певний малюночок, так? Вони складаються в певний малюночок. Це називається сузір'ями. Всі ви бачили? Скажіть, будь ласка, всі ви бачили? Коли вночі піднімаєте голівку, і зірки певним малюночком складаються. Сузір'я. Бачили? Хтось махає голівкою так, хтось ні. Сузір'ї. Так, Лізочка щось хоче сказати. Ліза. Зараз я знайду і переліку, секундочку. Будь Дякую. ласка, Лізочка. Ой, так, будь ласка. О, в тебе є сузір'я. Так, добре. У нас сьогодні будуть сузір'я свої. Так? Квіткові. Тому давайте починати. І так, спершу давайте намалюємо космічне небо. Я іще раз поверну малюнок космосу. Скажіть, будь ласка, які кольори ви тут бачите на фоні? Тримає ручку Варварка. Так, кажи. Будь ласка. А які цвіти взагалі рисувати будемо? І ще раз, будь ласка. Які цвіти будемо рисувати? У нас не звичайні квіти. У нас будуть планети і зірки, сузір'я наші, у вигляді квітів. У нас космічний, квітковий космос. Так? Тому ми сьогодні будемо фантазувати. Так, Полінка ручку підняла. Так, будь Поліна. ласка. Поліночка, вмикни сама собі мікрофончик, бо я технічно не можу. Ми тебе почуємо. Поліночка. Щось я. А, чую, чую, Поліна. Будь ласка. Коли ми будемо це рисувати? Я хотіла сказати, коли ми будемо рисувати. Зараз починаємо. І так, зараз спочатку нам потрібно намалювати фон. Космічне небо. І кольори відрізняються від того неба, що бачимо ми. Ми бачимо небо блакитне, світле, а в космосі, подивіться, воно темне. Бачите? Тому нам потрібні темні кольори фарби. Так. Я бачу вже хтось. Так, тримає. Так, нам підходить синій, так, темний і світлий. Нам може підійти фіолетовий колір. Так. Хтось, можливо, побачив зелені відтінки, коричневі, так, але темні. Будь ласка, нам потрібно спершу зобразити космічне небо. Так, і ще разочок. Небо в космосі, подивіться, воно не одного кольору, воно різноманітне. Бачите? Темні кольори, але воно не однотонне. Тому дивіться, для фону я візьму пензлик товщий. У мене їх два. Тоненьким я буду робити маленькі деталі, товстим краще робити великі площини, це в нас фон. Я змощую, так, і просто зафарбовую, роблю фон. Гуаш не потребує багато водички. Чим більше буде води, тим повільніше буде сохнути наш фон. Тому не розводьте мокроти. Так? І дивіться, я не боюся змішувати кольори, тому що зіпсувати неможливо. І дивіться, просто одним кольором, щоб моє небо космічне було різнокольоровим. Я зараз зроблю так мазочками, що воно в мене буде теж різного кольору. Тепер я візьму більш темний колір.
добре змочую пензлик. І роблю космічне небо різнокольоровим. Ви бачили, що воно не однотонне, що там змішуються кольори, і темного там більше, ніж світлого. Додам сюди фіолетовий. Нехай вас не лякає, так, що наше небо має ось такий нецікавий поки що вигляд. Наприклад, ось так. Ну, ви скажете, ну, зовсім некрасиво, правда? Намазюкала щось, але ні. Нам потрібно дати трошечки підсохнути. Всі дуже старанно працюють. Так, я дивлюсь. Спостерігаю. Так. Значить, у нас Ярослав і Лізочка, у вас акварельні фарби, так? Коли ви зобразите свій фон, ви можете трошечки відкласти. Ярославчик, ти хочеш щось сказати? Ярославчик, слухаємо тебе. Фон олівців. Фон олівців. В тебе олівці? Да. Фарби. Так, добре. А фарбові. А скажи, будь ласка, ну вони все одно не перекривають колір. Так, як вони більш водяні, як акварелі. Дивись. Значить, ти і Лізочка, так? А ви, коли намалюєте свій фон... Скажи, покажи, як. Так, так, добре. В тебе він навіть не мокрий, так? Добре, добре. Відклади. Значить, дивись, ти і Лізочка, яка працює акварельними фарбами, візьміть, будь ласка, на іншому папері, ви будете малювати. Малювати планети і приклеювати. Потім виріжете і приклеїте. Тому що ми гуашевими фарбами можемо накласти зверху колір. Каже Лізочка. У мене не акварель. А, так в тебе гуашеві. Ні, каже. Ні. Акварелі. Акрил. А, добре. Акрил теж перекриває колір. Так, добре. Ярославчик, ти тоді зможеш намалювати на іншому папері. Так? На білому. Потім вирізати і приклеїти. Так. Добре. Чекаємо, поки всі зроблять своє космічне небо. А в нас ще є дві ручки. І нам потрібно, щоб воно трошечки підсохло. Так, бачу. Микита та Веронічка. Нам не... У нас ось таке, а у мене ось це. У мене не видно на це. А у вас кольоровий папір? Да. Так, а ми сьогодні малюємо. Немає у вас фарб? Ніяк у нас. Немає. Можливо, з іншої сторони кольорового паперу цей папірець білий. Так, бо так буває, що він білий. Візьміть олівчиками помалюйте. Візьміть кольоровий олівчик і помалюйте так на іншій стороні. Там схоже, так? Тоже чорно. Тоді можете, у вас ножиці є з собою і клей? Ні, то мама не розвитає. Вероніка, куди-то є за вас свою одежду. Так, не можна, зрозуміло. А олівчики є? Ні, ну, ми почіяємо з карандашами.
Хоча б олівчиками помалюйте. Так, і ще ручки бачу. Орест, кажи. А можна намалювати, коли воно підсохне, то можна намалювати і планети, і зірки. Ми так і будемо робити, звичайно. От поки, дивіться. Так, поки ми зробили фон, так, ми вже трошечки поговорили. Так, я бачу, Варвара ще ручку тримає. Угу. Наш фон підсох. Варечка, кажи. А я вже фон нарисувала. От. Так, а хто? Так, Варечка, я тебе не бачу. Так, а Ярославчик, кажи. А хочу спросити, а що мені потрібно рисувати мені? Дивись, а, так як в тебе олівці, такі так фломастери, ти не зробиш так, як ми. Бо ми будемо накладати фарбу, інший колір. Ти можеш вийти із положення так. Ти можеш на іншому папері малювати планетки, потім їх виріжеш і приклеїш на свій фон. Тобто в тебе вийде техніка колажу. Ти будеш суміщати і малюнок, і аплікацію. Зрозумів? Угу. Так, добре. Я вмісто зірчик намалюю комети. Скажіть, будь ласка, чи у всіх уже є фон? Так, добре. По-різному, Евеліна, але в основному є. Так, Евеліна, ти не малювала фон? Так. Да. Намалювала. Добре, що, починаємо? Давайте. І так, дивіться, у нас, ви бачили, є планети-гіганти і є маленькі планети. Так як у нас квітковий космос, так, ми зробимо так, що планети і зірки будуть збиратись у букет. Тому зараз нам потрібно великими плямами розкидати наші планети букетиком. У квіточки серединка кругленька. Це і є наші планети. Так, дивіться. Ось тепер кольоровими фарбами, так, краще вже світлими, яскравими, я малюю планети. Це будуть серединки наших квітів. Так? Кругленькі. Якщо не вийде рівний круг, нічого страшного. Дивіться, і почила. І, наприклад, дивіться, я намалюю спочатку планети-гіганти. Спочатку колір може бути не зовсім чіткий, так прозорий, але я накладу. Боля. Тоді отак картину лежить, горизонтальна картина. Я вибачаюся, хтось розмовляє, але я не бачу, в мене не показує, усіх виключений мікрофончик. Передивіться, будь ласка, в кого не вимкнений. В мене ніби вимкнено в усіх, але я чую на фоні, хтось розмовляє ще, крім пані Анни. Подивіться, будь ласка, якщо в когось не вимкнений, вимкніть, будь ласка, бо заважає. Бо я технічно переглянула, ніби в усіх вимкнуто. Дякую. Так, ось у мене, бачите, просто зараз розкидую не по всьому листку, так, дивіться, а я прив'яжу, в мене буде букет. Так, наступну планету я зроблю більш жовтою. Так. Зроблю її більшою. Так, і накладу колір, щоб він був густий, плотний. Тому що акварелька фарба, вона густенька. Так, можливо, хтось знає якісь планети і які вони? Хтось із вас цікавився темою про космос? Яка в нас, наприклад, планета червона? Хто знає? Марс. Так,
хтось сказав правильно, Марс. Правильно. Так, правильно. І планета Марс, вона не є планетою-гігантом, тобто вона є меншою. Ось дивіться, Марс, наприклад, я зроблю ось тут. Так. Так само є в нас і зелена планета. Зелена, або навіть така, я б сказала, не зовсім вона зелена, вона бірюзово-блакитна. Це яка планета? Може, хтось знає? Вона зовсім невеличка за розміром. Зовсім невеличка. Много води, найбільше води. У нас 4 ручки, можливо, хтось знає? Кажіть. Орест, підкажеш нам? Можливо, знаєш, яка це планета? Ні. Не знаєш? Це планета? Вишнева. Венера. Венера. Це маленька планетка, але вона такого зеленуватого бірюзового кольору. Води мало береш, менше води бери. А хто знає, скільки планет в сонячній системі? По планеті сонячній. 8. 9. Правильно. Хтось дуже правильно сказав. Тому у нас має бути 8 планет. Але розташуйте їх, будь ласка, ближче до середини по колу. 8. У мене вже 4. По колу, по кругу треба. Ти через... По колу. Не розкидуйте по листку. Я ще раз вибачаюся. В мене, крім організатора, пані Анни, ще хтось розмовляє. Перегляньте, будь ласка, в кого не вимкнути мікрофончик, бо в мене технічно показує, що всі вимкнуті. Дві людини в мене розмовляють. Так. Я нагадаю, що це космос-фантазія, так? Тому ви можете додати кольори планетам, які ви бажаєте. Так, наприклад, я візьму ще, змішаю кольори. Так, в мене є, дивіться, червона планета і 2 відтінки помаранчевої. Більш жовтенька і помаранчева. А жовтої немає. Я зараз змішаю і зроблю ось тут ще планетку. Щоб зробити світлішою, можна додати білої фарби. Так, скільки в мене? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мені ще 2 планетки. Так, я зроблю іще посередині. Зроблю її трошечки кольоровою. Так, і останню. В сонячній системі 8 планет, саме тому ми робимо 8 кругів. Так, я бачу ручки. Це із так. Минулого питання? Полінка, Микітка, Варварка. Давайте когось запитаємо. Микітка і Вероніка. Бачу, Веронічка нахилилася. Кажи, будь ласка, своє питання. Сідає, ну там кот. 1, 3, 2. І кот такий. А сонце, виходить, насіння в нейони. Назвай. О, бачиш, ти цікавилась космосом. Все, дивіться, в мене є 8 планет. Так, бачу ручки. Так, Надійка, кажи.
Надійка, слухаємо тебе. Не соромся. Кажи. Посміхається? Не соромся, ми ж хочемо допомогти. Що є 8 планет. Так, ми ж кажемо, що сонячна система – це 8 планет. Так, от вони їх зобразили, наче це наші планетки, так? Так, далі. Так, Полінка тримає ручку. Полінка, можеш технічно, будь ласка, вмикнути свій мікрофончик? І ми тебе запитаємо. Поліночка, вмикни технічно свій мікрофончик, бо в нас немає доступу. Дякую тобі. Я покажу зараз вам. Так, добре. Добре. Тепер дивіться, поки наші планетки підсихають, бо вони вологі, так? Подивіться, до речі, чому я показую вам на дошці? І не боюсь, що моя фарба і космос потече. Тому що гуашеві фарби, вони густі, так? І вони не течуть. Якщо у вас починає текти, це означає, що забагато водички. Так, ось тепер, дивіться, я змінюю товстий пензлик на тоненький. Так, ми будемо робити маленькі детальки. Тепер дивіться, ми зобразили 8 планет, тепер нам потрібно зробити зірочки і сузір'я. А якого кольору в небі, в космічному небі зірочки? Якого кольору? Микита і Веронічка, якого кольору в космічному небі зірочки? Ну, я хочу сказати, щоб ви картинку задали. Я зараз покажу картинку. А в космічному жовті. А які вони? Подивіться. Які вони? Якого кольору? Варвара. Жовті. Які? Біловато-жовті. Так, правильно. Вони білі, білувато-жовті. Подивіться, навіть десь можуть бути блакитні, зеленуваті, але не жовті. Так? Тому... Саме тому у нас темний фон. Тепер дивіться, я візьму тоненький пензлик і намалюю спочатку великі зірочки. Але ви ж пам'ятаєте, ми збираємо наші планети в букет. Тому великі зірочки, дивіться, я вмочую пензлик і буду просто робити маленькі натиски. Маленькі натиски, тому добре змочую. Спочатку візьму в білий, дивіться, і просто зроблю ось так. Так, і потихеньку я буду збирати в букетик. Це в мене великі зірочки з білим, бачите? Тепер я трошечки візьму в жовтенький, але теж із білим, тому що вони не яскраві, а блідуваті. Так, Надійка, кажи. Я вже нарисувала. Зірочки намалювала? Нарисувала і... Так, бачу, але це ще не все. Дивіться, ми зробили ось такі зірочки. Так, ми зібрали у букетик. Пані Анна, а можемо ще запитати діток, бо я бачу, що звичайно. 6-5 ручок. Я буду по черзі давайте. Так, Ніночка. Ніночка, слухаємо. Ніночка, запитай, будь ласка. Питай. Моєму двору
пришел выпрашивать мою краску. Белую, она не твоя, Нина, а мамина не твоя. Она нам дает пользоваться. Братики і сестрички завжди сваряться. Зате потім ви будете найкращими друзями. Я ніколи не стану друзями. Ми теж так сварились із моєю сестричкою. Я думаю, що ви все-таки поділитеся. Ваш малюночок потрібно зробити, правда? Так, ні. Так, дивіться, в мене вийшов ось такий, бачите, я скажу, космічний букетик. Так? Але небо ж зіркове, так? Як мені зробити маленькі зірочки на небі? Пам'ятаєте, ми говорили про сузір'я? Ось тепер я буду робити сузір'я. Квіткові так само. Дивіться, я візьму пендлик, витру, в мене є серветочка, так? Витру ось цю сторону, щоб з неї не капало. Так? І тепер мені знадобиться серветочка. Я завжди кажу, серветочку для рук і не тільки має бути у вас. А тепер дивіться. Так, як вмієте ви іще із маличку, я окунаю кінчик пендлика. Ой, вибачте. Помічник. Помічник. Так, дивіться, я окунаю, я бачу ручки. Так, давайте я буду починати, а ви говоріть. Так, так Надія, прокажи. А у мене теж є кутик, я рисувала точечки. Просто для взяти білої краски я зробила жовтий. Так. Угу. Дивіться, тепер малюємо. Це в нас зірочки, які збираємо. Гарно, Надійка. Так, молодець. А тепер робимо квіткові сузір'я. Дивіться. Так, я вмокнула. Не половину, да, а тільки трошечки. І дивіться, і роблю сузір'я. Чому сузір'я? Тому що в сузір'ї дуже маленькі зірочки. Скажіть, будь ласка, вам видно? Так, чудово видно. Тільки так. Дітки ще тримають ручки. Можливо, дозволите? Звичайно. Я буду паралельно питати. Угу. Орест, ти дуже тягнув ручку. Запитуй, будь ласка. Ти хотів просто показати? Я не встигаю нічого. Нічого страшного. Ти подивись, так, в тебе дуже красиві планети. Не поспішай. В тебе дуже красиві планети вийшли. Так, дивіться. Так, і от я роблю сузір'я. Ну, мабуть, у мене воно буде сузір'я ромашки. Тому що тут будуть проглядатись пелюсточки. Я беру і білу, і жовтеньку. Я зараз, можливо, ближче покажу. Так, і візьму жовтеньку. Ярославчику, я бачу твою ручку і твою вирізану планету. Зараз пані Анна договорить, і ти задасиш собі питання. Ярославчик, так, сонечко, ти свої планетки вирізай. Мене більша була от така, просто... Не вийшлось маленьку відрізати. А планети ти ж бачиш різного розміру? І великі є, і маленькі є. Розумію, все добре. Великі ми називаємо планети-гіганти. І є маленькі мініатюрні планетки. Так, подивіться, будь ласка, я зараз покажу ближче. Ось у мене вийшло сузір'я. Я назву його сузір'я ромашки. Скажіть, будь ласка, видно, що це ромашечка або квіточка? Мені особисто добре видно, і бачу, що дітки махають голівками, значить їм теж видно. Так, добре. Так, з іншої сторони, де в мене є місце, я теж зроблю іще одне сузір'ячко. Можливо, трошечки іншої квітки.
Пані Анно, поки ви малюєте квіточку, можна я запитаю Лілічку? Обов'язково, так. Дякую. Лілічка, слухаємо тебе. Я хотіла показати свадебний космос. Покажи. Так. Добре. Але збери їх у квіточки, у букетик. Зроби зірочки, які наче стовбури, так? Будуть з'єднуватись. Так, дивіться. А тут я зроблю ось таку, наче як айстра. Або квіточка із таким на зірочку схожа. Так. Якщо ви не проти, пані Аню, я запитаю ще діток. Бо тримає ручку Полінка. Полінка, будь ласка, вмикни свій мікрофончик, і ми слухаємо твоє запитання. Я хотіла проблему вам сказати. Ну, я і справила, я нічого не підняла. А, нічого страшного. До речі, ти вже й носика собі розмалювала. Так. На мишенятка стала схоже. Так. Стала схоже на мишку. Вірочка, бачу твою ручку, будь ласка, запитуй. Можна покажу мій малюнок? Покажи, звичайно, якщо він в тебе вже готовий, покажи. Так, ой, молодець, умнічка. Так, добре. Так, а давайте наш букетик, в мене теж, бачите, вже трошечки, можна сказати, що трошечки схоже на квіти. Так? На фоні в мене, дивіться, є два сузір'я. А давайте ми зберемо наш букетик. Так? І нам не вистачає ще, що ви бачили, є в космосі. Дивіться, я поверну ще малюночок. Що ще є, що ми можемо додати до нашого малюнку? Що є таке яскраве або цікаве? Так, у нас є дітки з піднятими ручками, ось Микітка та Веронічка. Будь ласка. Микітка чи Веронічка, маєте відповідь? Так, да, ну у мене. Я ось нема, це що? Мені красиво, дуже красиво рисова. Нам нету було, і нам нету фарби не можна. І кісточки. Ну, сонечко, подивіться, а потім з мамою намалюєте, добре? Ні, та не зайнята. Можна потім, коли мама звільниться. Так, подивіться, ось у нас комети, так? Комети. Чому називають комету хвостатою? Тому що комета – це розжарена, розпалена частинка, так? Яка летить з такою швидкістю, що після себе залишає вогняний слід. Ось я зроблю так, що комета залишила слід бантика. Сама комета дуже-дуже яскрава, вона вогняна, так? Тому ми не можемо побачити точно, якої вона форми, тому що вона летить із швидкістю. Так, ось дивіться, моя комета, наприклад, ось вона полетіла і за собою залишила, я вже візьму білий, за собою залишила хвіст комети. Так. Далі, можливо, трошечки буде схоже на салют. Так? І ще одну. Так, давайте, може не бантиком, може давайте, дивіться, ось сюди. І сюди порозлітались мої кометки. Тобто, я просто погляд, так, ці комети притягнуть погляд, що це зібрано. Так. Якщо, можливо, було враження, що планети в нас розкидались по аркушу паперу, то подивіться, тепер
комети. Ось так. Дивіться. Так? Поставила? Ось. Будуть збирати погляд всерединку. Дивіться. Теж поставлю жовту яскраву таку кляксочку. А потім біленьким зроблю ось таким рухом, дивіться, від плямки. Подивіться. Ось так. Угу. Пані Аню, а в нас ще Ніночка має питання. Дозволите запитати? Так, звичайно. Ніночка, будь ласка, запитуй, бачу твою ручку. Ви знаєте, що на цьому фоні моя одна ігрушка зараз, вона буде грати на цьому фоні. Хочу покажу. Смотрите. Покажи. Угадайте звіря. Любить кушать бамбук і живе в джунглях. Можливо, це панда? Привіт! Так, добре. Скажіть, будь ласка. Дивіться. Угу. Так. Так, смішна дуже. Добре, дивіться. Мій квітковий космос ще не зовсім готовий. Так? Тому що тут можна додати іще деталей, іще зірочок, так? Тобто квіточок, там, де є пусті місця. Можливо, хтось із вас намалює тут іншопланетянина або космічний корабель. Так? Це вже будуть детальки, які потрібно буде промалювати, коли весь фон буде сухий. Я попрошу вас показати, що у вас вийшло на цьому етапі. Покажіть, будь ласка, свої букетики, планетики. Хто може вже показати, похвалитись? Так, я бачу, що нам Ніночка готова показати. Будь ласка, Ніночка. Так, Ніна. Ой, класно. Класно. І сузір'я квіткові в тебе класні вийшли. Добре. Дуже гарно. Дякую. Так, молодець. Варварочка так. Показує. Варвара. Бачу, чудово. Ой, в тебе щось райдужне. Це сонечко? Вот это сонечко. Угу, я побачила, молодець. Дуже гарно. Так. Вірочка. Віра. Так, Віра. Віра, так, добре, бачу. Видно, що це небо. Так, і що це квітки. Молодець. Інопланетян. У мене є ще інопланетян. Є? Так, добре. Молодець, пофантазувала. Ви можете додати іще. Так, наче це поздоровляє іншопланетянин, так? Так. Можна і комети, і космічні кораблі пофантазувати, намалювати, так? Так, добре. Евеліна. Клас. Супер. Молодчинка, дуже яскраво. Так, Лілічка. Ой. Мені дуже яскраво. Звісно, молодець. Так, Лілічка, добре, молодець. В тебе така вийшла картинка, така пухнаста, цікава. Так, добре. А на що ти на обличчі намалювала? Ти теж космічна квіточка, так? Так, добре. Молодець. Цікава ідея. Молодчинка. Віка Полякова. Дуже яскрава, класна робота. І комети, супер. Молодець. Ярославчик. Умнічка. Бачиш, яскраво вийшло, так? Можеш додати теж ще якісь космічні кораблі, буде взагалі супер. Так, добре. Так, Діаночка побачила, класно, опускай. Ліза, ой, супер. Ліза, супер. Молодчинка. Так, хто ще? Рената. Так, Ренаточка. Угу, вона тримає на голі. Теж дуже яскраво. Молодчинка. Так,
Хто ще не показував, похваліться. Дуже цікаво. Ніна й Вовочка підняли ручку, дітки. Що у вас? Показуйте. Що? У мене оце вийшло. Так. А я вас зараз знайду. Вова та Ніна підписані. Так, так, бачу. Мені там ще сонце. На повітряні кульки. Так, добре. І у мене ще там місяць. Угу. Крістіна. Так, теж яскраво, добре. Орес, ти ще малюєш, так? Ти ще створюєш свій малюнок, добре, не поспішай. Так, Микита, Вероніка не могли працювати, але ви подивились, ви потім спробуйте, так, коли мама звільниться. У нас компот виявить. Так. Це чоловік квартира була. Угу. Всі показали свої космічні букетики, так, квіткові космоси. Ще Орест готує, а так Орест здається... ще не готує, він працює. Угу. Так, добре, всі молодці, у всіх чудово вийшло. Можете додати ще трошечки деталей, якщо ви хочете. Тільки не на собі, не на лобі, не на чудових носиках, так, а в космосі. У вас вийшло дійсно класні космічні букети або квіткові космоси, так? Як вам більше подобається? Тому ви умнічки, все класно, все супер. І як завжди я скажу, немає жодного малюнка. Всі ви різні, і малюнки завжди будуть різні. Так? І це є круто. Так, добре. Тоді відпочивайте, так, трошки відпочиньте. Іноді художники, коли втомлюються від своїх картин, вони залишають їх, ідуть, п'ють чай, водичку, іноді дивляться у вікно, тобто відволікаються від своєї роботи, а потім повертаються, дивляться на неї і розуміють, чи хочеться ще чогось додати або досить. Тому відпочиньте, так, і... Лілічка, ну ти, сонечко, йди, сонечко, вмийся. Орест, бачу, молодець, так? І ще доробиш дірочки. Так, я вас відпускаю на відпочинок. Потім погляньте на свої малюнки свіжими очима. Так? І додайте, якщо вам захочеться, якихось деталей космічних. Так? Ви умнічки. Дуже-дуже задоволена вашими космосами. Відпочивайте. Гарного вам дня і веселих емоцій. Бувайте. Дякую, пані Анно. Було дуже цікаве заняття, дуже корисне заняття. Я хочу побажати всім діткам, щоб долучалися на наступні заняття і через тиждень знову приходили на ваше заняття з вмілих пальчиків, бо буде не менш цікаво, ніж сьогодні. Тому до побачення і гарного дня!